самокат від компанії Acer. Опа, погнали. Їдеш? Ні? На ньому я катав майже кожен день. І, ну, враження нормальне, абсолютно нормальне. Є підвіска задня, та він не м'який, він достатньо жорсткий, але хаває всі нерівності, якщо ти там притискаєш собі коліна, трошки призгинаєш. Воно нормальне і нормально керується, навіть за рахунок цього трошки ширшого керма, ніж зазвичай, можу собі нормально їздити одною рукою триматися. Є комп'ютер цей бортовий, 25 максимальна швидкість, 60 ренджу, дзвіночок, поворотники, все це є. Ну, коротше, машинка як машинка. Я не можу сказати, що це там еталон якихось самокатів, але і я не спеціаліст в цих сильно самокатах. Тому от все, що є, мені подобається. Єдине, я б, напевно, оцю б зелену фігню би прибрав, вона мені, ну, таке собі. А в іншому дизайн прикольний і дуже акуратний. І все ж таки це не китайська вже історія, це від компанії Acer. А чого я так кажу? Тому що більшість самокатів наразі це саме китайські, тобто Ninebot, які викупили Сігвей, використовують їх на працювання, але при цьому в цьому це китайська компанія. Ну, реально зайшло, нормальні самокати, я прям почав це відчувати, що тут ще є підвіска позаду, і воно нормально спрацьовує. Єдине, що мені б хотілося б тут виправити, це екранчик, який ніхрена не видно на сонці. Та й все, наче гальма, нормальні. Автономність, якщо його нормально зарядити, теж буде нормально. Колеса достатньо м'які. Нормально.